Наслідки обстрілу Куцурубської громади. Двоє поранених. В Миколаєві в рамках державної програми «Відновий дім» за гроші європейських донорів містянам замінюють вікна та балкони. Боротьба із гепатитами. В Миколаєві в інфекційній лікарні під час війни безоплатно лікують хворих. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби 27 липня армія Російської Федерації близько 17:45 артилерією обстріляла Куцурубську громаду. Осколкові поранення ніг отримали 20-річний хлопець та 15-річна дівчина. Вдень також з артилерійської зброї російська армія обстріляла акваторію Чаківської громади. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Пані Поліна показує з вулиці свої нові вікна на кухні, в кімнаті та на лоджії. Жінка розповідає, що до цього тут також стояв металопласт, але після розриву касетних боєприпасів від них майже нічого не залишилося. Була розбита от ця вся частина, була вся, і випала, і муж заклеював, скажи, пластирем, от це все у нас год стояло. Загалом тут змінили понад 30 вікон, склопакетів на балконах та лоджіях. Була дірка сквозна. На два стекла поміняли, окна, відкоси, все добре зробили, дякую. Так, вроді претензій, нічого такого нема. За цією адресою всі охочі замінити вікна та скління, пошкоджені саме внаслідок обстрілів. Заплатили лише за проєкт, говорить голова ОСББ Людмила Костенко. Для жителів будинку вікна безкоштовно. Але жителі самі вирішили розрахуватися тільки за проєкт, ті, що кошти витрачені, тому що всі ж мешканці платять квартплату. Ми не можемо за рахунок всіх поставити вікна комусь. Тому на загальних зборах вирішили таке питання, що хто ставить вікна, вони вирішують самі, хто скільки внесе на розрахунковий рахунок. Ну так, ми підрахували, одне вікно для мешканців 400 гривень. Так. Балконний блок вони самі порахували по 900 гривень. Загалом облаштування вікон та балконів у цьому будинку коштувало менше мільйону гривень. Розрахунок з підрядником, з яким укладається договір між представниками ОСББ, відбувається у два етапи. Спочатку європейські донори виплачують 70% від вартості робіт. Решту – після прийому робіт, говорить Людмила. Два будинки вже зробили. Да. 148 будинок зробили і 146А зробили. Завтра буде технадзор перевіряти, по квартирам ходити. Але всі мешканці дуже задоволені. Пілот програми «Віднови дім» почав працювати з 21 листопада 2022 року. Програма передбачає заміну або ремонт пошкоджених світлопрозорих огороджувальних конструкцій, ремонт пошкоджень фасадів будівлі, ремонт пошкоджень покриття будівлі, ремонт пошкодженого обладнання, дахових котелень та інженерних мереж. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Раз у тиждень житель села Центральне Шевченківської громади Віктор Ткачук їздить до Миколаєва у справах. Говорить, 24 кілометри дороги до селища Шевченко видаває за годину. Якщо що треба скупити і там в больницю, ну так, ну, раз в неділю десь їздив у Миколаїв, місто Миколаїв. В Херсон там щось попідсипали до Херсону. Ну, опять до асфальту треба доїхати. А попідсипали. Ну, більше часу, ніж в Миколаїв їздимо. До Шевченка 24 кілометри. Це рівно заміряв. Що, якщо була б добра дорога, то це можна доїхати за ну, хвилин ну, 15-20 хай навіть хвилин. Якщо була б рівна хороша дорога, то що тут ровна, ну, по суті, ровна дорога. Просто її треба засипати, хоча б засипати. Автобусом до міста їздить Маргарита, жителька селища Центральне. У нас автобус їздить три рази, зараз чотири рази буде їздити автобус, і по цій дорозі, ну, дуже довго. Ми їздимо оформляти там соціальні виплати, у мене троє дітей, і якісь документи треба нам взяти. Вопрос, який можна вирішити в Миколаєві, ми їдемо в Миколаїв. А так, ну, в основному, або скупитися, або медикаменти, бо у нас аптека не працює до сих пор. До сіл Центрального Старостинського округу через погану дорогу довго чекати на екстрені служби, говорить староста В'ячеслав Кравченко. Ну, ця дорога, вона дуже до війни вона була в поганому стані, так як її ніхто не ремонтував до війни. А в воєнне время також ще плюс
вибоїни, і танки їздили, прильоти були, не може сюди приїхати швидка допомога, пожарна машина не може доїхати, а також поліцейські не можуть доїхати сюди завчасно, коли є виклики. Дуже багато волонтерів хочуть сюди приїхати, але коли приїжджають і домовляються, і бачать стан дороги, вони відмовляються, тому що вантажні машини не можуть сюди заїхати. Пошкодженою дорогою їздять і жителі селища Любомирівка Шевченківської громади Петро та Марія. В середньому разу не дітей ждуть. А тут другий раз буває більше. Машини б'ємо, дуже поламали. Одна стоїть, взяли другу. І цю скоро кончимо по цій дорозі. Ще місяць дощі будуть, взагалі не проїдеш. Цього року дорогу планують відремонтувати частково, розповів кореспондентам Суспільне Миколаїв Валентин Гайдаржи, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Ремонт зроблять за рахунок субвенції, яка надається обласною військовою адміністрацією з державного бюджету на утримання та ремонт доріг. Стосовно дорозі О-151-101, це дорога дійсно потребує термінового ремонту. Все склалось в тому числі за рахунок бойових дій, але це дуже великі кошти на даному етапі, тому враховує ситуацію з іншими дорогами і можливості ремонту, тому в цьому році ми зробили на наш погляд більш важливу дорогу з міста Миколаєва до Лупарєва, а цю дорогу плануємо зробити профілювання, деякі аварійні місця, скажімо так, зробити білощебеневий варіант, а вже на наступний рік зробити цілком. Тому що завдяки більшої протяжності зробити якісь там 2-3 кілометри – це не вирішить питання. Там більше 18 кілометрів протяжність між Шевченкова та Центральним, тому плануємо на 24-й рік. Дорога О-151-101 сполучає 9 сіл Шевченківської громади, де проживає близько 5 тисяч людей, повідомив Віталій Варяниця, заступник голови громади. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Олександра готується до виписки. Фінальні процедури, розмови з медикинею, і наступний місяць вона проведе вдома, приймаючи ліки. Каже, запідозрила, що захворіла на гепатит не одразу. Я почуваю себе добре, я в принципі почувала себе добре, але в мене пожовтіли зіниці ока. І здала аналізи, і результати були дуже поганими. Говорить, для неї прийом таблеток та крапельниці вже стали буденною справою. Так само, як і для ще одного пацієнта інфекційного відділення 5-ї міської лікарні Віктора. Але у чоловіка були інші симптоми. Я от почав чувствувати дискомфорт у желудку. Прийшов к лечащему врачу, лечащий врач виписав направлення, я пройшов аналізи і мене відправили сюди. Все. Мене здивувало, що безкоштовне лікування, якби в цей період і війни, де солдатам потрібна допомога теж і все остальне. Про методи боротьби з хворобою розповідає медичний директор закладу. Пацієнтам проводиться плазмоферез. Це так зване очищення крові через спеціальний апарат. Кров, з неї береться плазма, вона проходить фільтрацію і знову повертається тому ж самому пацієнту. Мета – запобігти руйнуванню печінки та зберегти головний мозок, говорить фахівець. Якщо це парентеральні гепатити А або Є, то захворювання здебільшого починається з потемніння сечі, пожовтіння склер та шкіри, можуть бути явища поносу, блювоти. Якщо це вірусний гепатит Б, то захворювання може починатися із подволі, тобто з запалення дрібних суглобів з типом ОРВІ або грипу. Гепатит С протікає здебільшого без жовтяниці. Деякі можуть призвести до смерті. Для мінімізації контакту з хворими в лікарні є спеціальні бокси для подачі їжі, розповідає завідуюча Центру лікування інфекційних захворювань Людмила Піхтерева. Пересуваються по закладу тільки медичний персонал, а пацієнти поступають тільки в бокси, тільки з вулиці. І виходять вони, коли виписуються, також на вулицю. Людмила Піхтерева говорить, відділення розраховане на 30 ліжок. За потреби може розгортатися до 60. Кожен з 20 боксів має окремий вихід на подвір'я та санвузол. На випадок епідемії в лікарні є склад витратних матеріалів та ліків.
Тут ми маємо і інфузійну, препарати для інфузійної терапії, препарати, антибактеріальні препарати, також для симптоматичної терапії, витратні матеріали. Ми маємо лабораторію, яка може робити клінічний аналіз крові, клінічний аналіз сечі, біохімічний аналіз, коагулограму. Ми можемо робити ПЛР на ковід. В обласній інфекційній лікарні отримують допомогу. Ліки прямої дії. В основному люди з хронічними гепатитами. 95-98% ми виліковуємо. Це по гепатиту С. На жаль, не така радісна картина по Б-гепатиту, бо на сьогодні реально у нас ліків, які дозволяють надійно вилікувати, нема. Ми лише блокуємо вірус, хоч це також немало. Ми лікуємо в основному 3 місяці. Лікування, скажімо так, це одна таблетка в день. Іноді є трошки інші схеми, іноді вони складніші. Приймають хворих з усієї області та з інших регіонів України. Десь у нас проходить 1,5-2 сотні в місяць. От рахуйте, за півроку це десь, напевно, буде до 1,5 тисячі. Заступник начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Віктор Фаюк каже, для запобігання захворюванням проводяться профілактичні щеплення. По 6 місяців у нас виконання плану щеплень 92%. Що стосується людей старше віку і дітей від 1 до 3 років, то план прививок виконано в цьому році 85%. Що стосується гепатиту А, то його в календарі прививок немає. Але вакцина є в наявності, її можна придбати. За перше півріччя 2023 року в Миколаєві зафіксовано 86 випадків захворювань на гепатит, каже посадовець. Оскільки містяни повертаються, показник зріс. Для порівняння, минулого року за аналогічний період таких випадків було зафіксовано 17. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Тести, ігри і дитячі вигуки. Так відбувався черговий просвітницький захід, організований командою YouMind. Проводив його український стендапер і волонтер Василь Байдак. Чоловік каже, для нього важливо бути корисним усюди, де є можливість. Мені тут дуже цікаво, як виклик. Плюс теми, які розповідаємо, це супер важливі. Я і сам вчусь, і чую досвід, і чую, що вони запам'ятовують, бо така форма цікава. От то для мене дуже цікаво, бо ці діти, вони як просто вулкан. І ти, я не знаю, з цією енергетикою оце все проводити. Мені це дуже подобається. Під час виступу розповів молоді про мінну небезпеку та як вберегти ментальне здоров'я. Втримати увагу дітей, каже, дозволяє 10-річний досвід на сцені. Це його четвертий вихід в рамках проєкту. Ще буде 46. Тому зустрінемось на 40-му, що я тоді скажу. Оці, що там інтерактивно з екраном, там ABC, це все YouMind. Якісь там показати там динозавра чи зробити дощик на концентрацію уваги, це вже мої, мої механіки. Ідею втілити допомогли грантодавці з ЮНІСЕФ, говорить операційна директорка команди і керівниця проєкту Ксенія Дронь. Реалізують його з листопада 2022-го. Був перший, в рамках якого ми провели 25 заходів по всій країні. В цьому році ми замахнулися на 100 заходів. Ми починали цей проєкт з Олександром Поданом. Перші на лекції ми приїхали все з ним. В цьому році в нас додався новий ведучий, новий амбасадор. Ми комунікуємо з молодіжними центрами, які представлені в усіх фактично містах, які ми відвідуємо. Захід тривав в Миколаївській гімназії. На нього прийшли приблизно 100 людей. Прийшли учні не тільки нашої школи, а й з інших шкіл для того, щоб прослухати на лекції щодо мінної безпеки. Я хочу сказати, чому проводиться саме в нашому закладі, тому що у нас вже готове сховище. Юні відвідувачі, з якими ми поспілкувалися, кажуть, задоволені заходом. Там було дуже цікаве, якесь пізнавальне таке. І незвичайне для мене, як підхід у розказі. Було дуже весело, дуже гарно провели час. Ведучий дуже цікаво розповідає. Відповідати було не тяжко, дуже легкі питання були, відповіді теж. Десь мухлювали, спеціально говорили неправильно, щоб було якось весело.
Наступну зустріч команда «Юмайн» також проведе в Миколаєві. Далі планують відправитись до Одещини. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Дивитися «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.